коштує революція та яку ціну заплатить народ за нокаутуючі закони. Я Жан Новосельцев, це «Гроші», програма про тих, хто живе за ваш рахунок. Дивіться сьогодні в програмі. Кулі дури, бійці, молотобійці. Скільки влада і опозиція вбухали в протистояння. Десь 1000 гривень він наша держава на те, щоб поразити одного бійця, витратила. Тітушки з народом. Як зупинити продажних спортсменів? Політ ненормальний. Куди розлітаються можновладці? Незаконна творчість. Чи є шанс скасувати драконівські новації парламенту? Підходьте, будь ласка, не хочете купити сім-картку за 500 гривень? Концтабір на околиці столиці. Вся правда про великі проблеми братів наших менших. Птиця падала головою о землю. Так було раз 5. І чому опозиційні лідери не можуть керувати обуреним натовпом? На Майдан! На Майдан! Програма «Гроші» оголошує безпрецедентну акцію. Ми готові платити тітушкам. Зараз вони отримують 200 гривень за розправу над мітингувальниками, а ми дамо по 300 кожному, хто розкаже про тих, хто саме замовляє погроми. Тітушки, по суті, легалізовані владою. На цих кадрах, відзнятих вчора в Дніпропетровській ОДА, разом з силовиками десятки парубків у цивільному. З жовтими стрічками на руках захищають від штурму адміністрацію. Міліція роздає їм бити та свої щити. Щоправда, не всі вміють їми користуватися. Запорізьку адміністрацію разом із спецпідрозділом «Беркут» захищав спецпідрозділ «Тітушки». Минулої ночі в Запоріжжі, Дніпропетровську, Сумах та Черкасах тітушки пліч-опліч з силовиками, як одне військо, жорстко зачистили вулиці. Спортсменів озброїли травматичною зброєю і правом бити всіх. Ніч була спекотною. Всі, хто знаходився на вулицях, без розбору пакували в автозаки. Сотні побитих, десятки затриманих. Постраждали не тільки мітингувальники і звичайні мешканці, а й українські та закордонні журналісти. Цієї ночі на вулицях східноукраїнських міст виконувати журналістську роботу заборонив яскравий представник МВС. Київські тітушки не такі сміливі. Нічними вулицями столиці гуляти не наважуються. Добре знають, що з ними може бути. Базується група найнятих владою спортсменів у Києві в тилу силовиків біля метро «Арсенальна». У нас десь 70 чоловік зараз. Програмі «Гроші» вдалося поспілкуватися з лідером однієї з груп київських тітушок. Принаймні, він сам себе так назвав. А ви з ними, так? Да? Я не просто не старший. Чоловік, по суті, зізнається, що продали свої безцінні здібності міліції за недорого. Дівчинка, я сам в состоянии дати команду. Для того, щоб он, засранець оттуда, з Майдану, кинув коктейль молотого міліціонера, йому дають 300 євро. Чолов'яга заспокоює, що їх боятися не треба. Вони захищають всього лиш громадський порядок. От ми для того, щоб тут не було нічого плохого. А у МВС уже заявили, що не знають, звідки на території східноукраїнських ОДА поруч із їхніми бійцями узялися молодики з битами. В ході розслідування, звісно, будемо розбиратися, хто ті, будемо встановити. Ну, які добровольні допомогчики, хто їх привлюк туди? Нам достатньо своїх сил і средств, і ми діємо в правовому полі. О тих фактах участі і неправомірних дій ліц, яких називають тітушки, ці факти теж є предметом досудебного розслідування. У Маріїнському парку найвідоміша дислокація київського спецпідрозділу «Тітушки». Скажіть, зачем вам палки? Можна подержати. А, ну вона така не особо тяжела. Чомусь вважається, що люди стоять тут виключно за винагороду. Болеємо, бля. За кого? За Януковича. Програма «Гроші» вирішує проникнути всередину цього комерційно-політично-кримінального середовища. Оголошень в інтернеті безліч. Потрібні молоді хлопці. Спортивний досвід вітається. Так, а за кого хоч стоять? За кого? За владу. За регіони, так? Да? Так, так.
Ми у грі. Одразу три людини готові платити гроші за нашу присутність під Радою. Зустріч зранку біля метро. Головна тема розмови – як не дати себе обдурити. Куди йдеться? Ті приїхав, оказується, 100 чоловік. Де ти, так? Кіну, все, так. У тіпа 10 кусков, на пермані. Це справжня фінансова піраміда. За кожного приведеного друга – додаткова винагорода. От я розумію, що десятники сотні, так? Якщо десятник може дати, допустим, то ти виходиш, стоїть 5 чоловік, 10 гривень тобі дати, понял? Це пікінь, сука, йому даєш. Йому дають 25 гривень за чоловіка. Підприємливі вербувальники швиденько отримують за нас гроші і зникають. Тепер у нас новий начальник – чоловік із невідомої молодіжної організації. Сядьте сюди, ребята, по 5 чоловік, по 5 чоловік прийду. Багато хто тут і справді не приховує, що стоїть за гроші. Оплата 200 гривень. За день чи за ніч? За ніч, з 8 до 8. Аби не набули гроші, я б сюди в житті не прийшов. Загалом контингент зібрався цікавий. Цей чоловік – керівник однієї з численних груп тітушок. Має судимість і скаржиться, що перебуває на гучку у правоохоронців. Тому і виконав наказ зібрати бувалих у боях дружків. Для них передбачені зовсім інші виплати. 150 гривень одразу і 25 гривень в час. Це стоїш 10 часов, це виходить 250, 20 часов, це виходить 500 гривень. Плюс 150 – це 650. І виходить там плюс-мінус десь в районі 100 баксів. Тобто тітушки заробляють в рази більше звичайних мітингувальників зі стягами регіоналів. І не показуються на люди, доки не отримують команду ФАС. Наприклад, кікбоксери і ветерани спецназу, прізвища яких потрапили до нашої редакції, очікують на роботу в автобусах, якими зараз забиті столичні провулки. Багато тітушок переховуються за містом. Важко повірити, але наказ зібрати команду провокаторів надійшов йому, каже депутат, особисто від помічника губернатора області. При цьому, аби тітушки не згубилися дорогою і обов'язково зробили у Києві свою чорну справу, їхні автобуси протягом всієї подорожі з регіону сурово контролювали даїшники. На це фінансуються гроші, для того, щоб отримати гроші, гаїшники повинні розписатися, що ти пройшов пункт А, пункт Б, пункт Г і так пошло. В вашій відомості розписуються гаїшники? Ну, виходить, в його відомості. Найгірше, що тітушки справді, тільки-но надійде команда зі штабу, готові на провокацію. Кров – невід'ємна частина угоди. В Києві, що якщо, допустим, треба буде передавити когось або чогось, то буде команда ФАС. Тим часом у Луганській та Харківській областях чиновники офіційно закликали кремезних чоловіків ставати на захист влади. Опозиційні депутати повідомляють, що тітушкам у східних регіонах вже видають травматичну зброю. Ми, депутати Луганського обласного совєту, даємо мандат довіри на створення народних дружин по защиті общественного порядку. Маргінальний білоцерківський боєць Вадим Тітушко увійшов у історію. Його іменем названо цілу субкультуру. Але останнім часом в нього з'явилися конкуренти. Це ми, музикальна тітушка, рицарі 200 гривень. Інтернет тішить тріо з назвою «Музичний тітушка». Музиканти у своїх піснях розповідають про непросту долю нового спецпідрозділу. Позови мене тихо на мітинг, водкой шаровой. Напої мене, назови мене нежно тітушкою, поділившись своєю чекушкою, 200 гривень пойду заработаю, і по фіні немного поботаю, покурю і, конечно, нахаркаю, і немного в під'їзді накакаю. Позови мене, заплатите мені. Заплатите мені, поучаствую, я в любой хуйні. В боксі КУ означає нокаут. Український закон КО Колесніченка Олійника послав нокдаун сподівання українців на мирне вирішення конфлікту. Неймовірно, однак, коли полум'я мирного протесту згасало, олії у революційне вогнище підлили саме провладні законотворці. Дивимося, як голосування в парламенті надало друге дихання народному спротиву. До речі, можливо, відкриється і третє. Якщо завтра парламент не скасує наколотуючі закони, лихо торкнеться кожного. Вони слухняно підіймали руки. Більшість навіть не зрозуміла, який саме закон щойно проголосували. Не пройшло і доби, як народ відреагував.
Замість лозунгів на сцені Майдану натовп почав говорити мовою коктейлів Молотова. Десятиденне протистояння сплутало карти не тільки влади, але й опозиції. На горіхи дісталося всім. На Майдан! Іди на під галас натовпу дехто повідомив, мовляв, за закон не голосував, тому їхній голос рахувати не варто. Запах смаженого вмовив піти на нечуваний компроміс владу. Адміністрація президента пообіцяла доцільність закону Олійника Колесніченко переглянути. Завтра у стінах парламенту вирішать, по якому шляху піде Україна. Чи відчують українці новий закон на власних спинах, чи вимоги людей з Майдану таки буде виконано? А от самі політики вже наговорили собі на чималенькі строки. Я вважаю правильно, ці 4 чоловіка погибли. Мало того, я вважаю, що жорстче треба. От цих 2000 чоловік арестувати і посадити. Ви гнили, подлі, цинічні. Ви просто кури чисті. Підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Вам не соромно за цей закон? Ваш. Ні. Більшість громадян ще просто не усвідомила наслідки законів, прийнятих Радою нещодавно. Згідно нових правил, ваша участь на суді вже не обов'язкова. Тобто ви можете пити каву у звичайному кафе і навіть не здогадуватись про те, що цим часом найнепідкупніші судді винесли вам вирок. Виконати всі вимоги нових законів фактично неможливо. І ми це доведемо. Рух у колоні більше 5 авто, вилучення прав і машини на 2 роки. Скажіть, будь ласка, а чому ви порушуєте закон? А чого я порушую? А ви стоїте 5-м у колоні, автоколоні. Боже, кажу, кошмар. Знаєте, боюсь. Боїтесь? Ну, ви ж бачите, що в країні коїться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А скажіть, а чому ви порушуєте закон? Який закон? А ви стоїте 6-м у колоні. Я вважаю, це закон. Ми заїхали перехід. А ви не можете не порушувати закон, будь ласка? Тобто винним може бути мало не кожен. І це значить, що якщо комусь буде потрібно вас посадити, це зроблять законно. Як то кажуть, була би людина, а стаття знайдеться. Продовжуємо ходити по крихкому льоду нового законодавства. Групове порушення громадського порядку. 2 роки. Здається, ми розсекретили таємну організацію. Ця група людей явно щось задумала. А ви проводите якусь незаконну агітацію? Ні. А ви екстреміст? Ні. Точно? А з якою метою ви тут зібрались? За квартиру заплатити. За екстремістською метою? Та ні, я за Бога. Точно? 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 Платити за квартиру. Участь у мирних зібраннях у касці, форменому одязі, з вогнем до 10 діб. Скрізь одні порушники. Оці чоловіки використовують каску. Чи не з метою участі у поваленні іншого строю? Спитаємо. Яка це робота? Стройка робота? Да. А у вас тут що? Какой-то мітинг палі? Ви мітингуєте? Да. Да? Здається, ці провокатори порушують ще одну норму закону. А саме, є незареєстрованими іноземними агентами. Ви по-русски розумієте? По-русски, да. Встановлення наметів, сцени чи навіть звуку без дозволу міліції до 15 діб. Скажіть чесно, ви не з політичних мотивів? А які політичні? Цей хлопчина грається з вогнем. Встановив намет і на камеру визнав. Міліцію не попередив. Ну ви точно не екстреміст? Добре. Незаконне збирання інформації про беркутівця чи суддю. До 3 років. А можна поцікавитись? Скажіть, будь ласка, а суддя Алексєєв тут працює? Щойно нам світило до 3 років позбавлення волі, а все через те, що ми просто поцікавилися долею судді, який працює у цьому приміщенні. Оператори тепер зобов'язані встановлювати обладнання, за допомогою якого можна буде прослуховувати наші дзвінки. Більше того, сім-картку без документів тепер не купиш. Підходьте, будь ласка, не хочете купити сім-картку за 500 гривень? У нас акція, спеціальна пропозиція. Можна купити сім-картку всього за 500 гривень, без реєстрації. Погоджуйтесь. Скоро буде не можна. Ми уступаємо за 450. Ми вирішуємо кувати залізо, поки не пізно. Спеціальна акція, канал 1+1. Сім-картку можна купити всього за 500 гривень. Без реєстрації, без документів. Скоро таких не можна буде купити. Щось ніхто не хоче брати.
Комусь дуже не подобається наше право на анонімність та особисте життя. Саме тому інтернет-операторів змушують встановлювати обладнання, за допомогою якого можна буде прослуховувати наші дзвінки. Супер пропозиція спеціально для вас. Ні, хлопці. Чому? 450. Не треба. 400. 300? 300 гривень. Щось торгівля не пішла. Можливо, треба буде чекатися, поки закон почне діяти в повну силу. На 2 роки мають саджати всіх, хто у голосній кампанії випадково порушив так званий громадський порядок. Вже не кажучи про сотні тисяч людей, які вийшли на Майдан, тепер всі вони можуть стати фігурантами судових справ. Фотожаби на політиків в інтернеті, навіть висловлювання на сторінках соцмереж. Тепер все це під жорстким контролем тих, на кого найчастіше ці фотожаби спрямовані. Звісно, саджати всіх не будуть, показово покарають найактивніших, аби інші замовкли. Ну, як у Білорусі. Чи Росії? Тепер доля людей Україні залежить від того, чи здасться судді, що ваші вислови, каска чи шарф використовуються з екстремістською метою. У романі «Антиутопії» 1984 Джордж Орвел назвав це «поліцією думок». Симпатики закону ж називають цей закон «святом справедливості». Страна мені подобається все більше і більше. Звичайно, аналізуючи нові закони, ми дещо перебільшили. На щастя, такий засіб, як езопова мова та гіперболізація, не заборонені у нашій країні речі. Принаймні, відповідних забороняючих це законів Верховна Рада ще не приймала. Завтрашнє голосування у Верховній Раді може стати одночасно і кроком до примирення, і стрибком у прірву, як для народу, так і для тих, хто закон приймав. Його прізвище нині часто згадують в революційній суї. Зовсім не через комуністичні репресії, просто товариш Молотов залишив по собі назву коктейля. Його склад буває різним. Найчастіше бензин мішають із олією і пенопластом. Собівартість – приблизно 5 гривень. Така горюча суміш популярна під час будь-яких революцій у світі. Гроші вирішили підсумувати, скільки вже витратили на протистояння з обох боків. Має свою ціну. І навіть протистояння тут, на вулиці Грушевського, деякою мірою фінансова війна. Програма «Гроші» вирішила дізнатися, у скільки обходиться боротьба по обидва боки барикад. Мітингувальники перешіптуються, за одну ніч тут пролунало вибухів і пострілів на тисячі українських пенсій. Олександру, зовсім не військовому за спеціальністю, хоч не хоч, а довелося вивчити, де димова, а де газова граната. Димова. Ні, це газова, тому що вчити. Показує нам, як він називає їх трофеї тієї ночі. Тут таких у кожного активіста десятки. Це чека від гранати «Терем», яка... Розуточила. Грушевського в ту ніч перетворилося на фабрику по виготовленню коктейлів Молотова. Скільки їх було, ніхто навіть не береться підраховувати. Схоже на запаху на бензин. Масло з бензином 50 на 50. По всьому Майдану десятки таких порожніх діжок з-під пального. Георгій зізнається, від постійних китків запальних сумішей навіть крепатура була. Але я іменно бомбив їх. Я не знаю, скільки я. Пару сотні не я кинув по ним. Тепер, якщо коктейль, то тільки Молотова, а якщо камінь, то за м'яком. Це нова зброя протестувальників. Парень йде, коли він б'ється, коли падає в голову там або куди. Ну і він, коротше, дуже вредний. Після гарячої ночі майданівцям довелося змінити захист на більш серйозний.
Сам комендант зізнається, вони виділили гроші на додаткове обмундирування для майданівської самооборони. Близько 600 касок для того, щоб був захист голови. Ми для наших офіцерів самооборони постаралися забезпечити бронежилети. Близько 55. Тепер заядлий протестувальник має такий вигляд. У нього обов'язково є залізна або пластмасова каска вартістю 80 гривень, маска на обличчі за 50 гривень, щитки футбольні або хокейні коштують від 100 до 300 гривень, палиця або битка. Їх тут самі виготовляють і щити, які забрали у Беркута або зварили самостійно. У половини активних захисників є бронежилети. Їхня ціна близько 500 гривень. Ітого в середньому екіпірування майданівського бійця коштує від 280 гривень і може сягати це міста. Екіпірованих і активних бійців з Майдану близько 3000. Виходить, що на їхню амуніцію потрачено умовно 2 мільйони гривень. Скільки беркутівців охороняють урядовий квартал і скільки було витрачено боєприпасів ніч на 20 січня, МВС відмовилися нам повідомляти. Але афганці підраховують, боєприпасів було тисячі. Я думаю, мінімум, тобто, 1010 тільки гранат світлозвукових було використано і газових. Це по мінімальному. Окрім того, правоохоронці шумові і світлові гранати переробляють на бойові, переконують в штабі. Вмотують картечу. Вони обмотують гайками, замотують скотчем, і в момент розриву це виходить бойова осколочна граната. Це не розірвалося? Це не розірвалося, і встигли погасити. Беркутівці екіпіровані вчетверо дорожче. Один шолом покриє екіпіровку рядового майданівця. Титановий шолом «Сфера» – ціна близько 1000 гривень. Щитки для рук і ніг – ціна близько 1026 гривень. Щит «Мате» – дуже схожий на той, який використовує «Беркут», коштує від 700 до 800 гривень. Резиновий кийок – ще 200 гривень, бронежилет – від 800 до 1000 гривень. Не рахуючи форми, кайданок, газових балончиків, правоохоронець обходиться державі в середньому 4 тисячі гривень. Правоохоронців за різну інформацію ЗМІ в урядовому кварталі від 1000 штук. Виходить, що на них витрачено приблизно 4 мільйони гривень. І знову ж таки, ніхто не знає, скільки було в ніч з 19 на 20 витрачено боєприпасів і гранат. За різними оцінками, на 3-5 мільйонів гривень. Але й це ще не всі витрати. Юрій Луценко запевняє, беркутівців фінансово підгодовують. Дійсно отримують 500 баксів в день за стояння і 1000 за снайперську роботу проти своїх людей. Вони дійсно отримують 3000 за відловленого революціонера. І це тільки за день протистояння. Ще підрахувати зарплати правоохоронцям, премії, виходить, що кожен день протиріччя обходиться в чималу копійку, можливо, 6 нулями. Сподіваємося, що нам більше не доведеться робити подібні підрахунки, і протести найближчим часом повернуться в мирне русло. Політ ненормальний. Куди розлітаються можновладці? Концтабір на околиці столиці. Вся правда про великі проблеми братів наших менших. Птиця падала головою о землю. Так було раз в 5. І чому опозиційні лідери не можуть керувати обуреним натовпом? За Майдан! Ви бачили, як на Грушевського Яценюка послали під три чорти? Кличка запирскали з вогнегасника і ганьба скандували тягнебоку. До вашої уваги сюжет про те, як опозиційні лідери втрачають авторитет у революціонерів. Хто нині керує Майдан? Відсутність єдиного лідера спротиву і координація усіх сил Майдану – це те, що сьогодні все більше обговорюють протестуючі. Арсеній Яценюк. За Майдан! За Майдан! Віталій Кличко. Олег Тягнибок. Станемо, розберемося, вияснимо і тоді будемо робити. Листопад 2013 року. Трійка опозиціонерів щонеділі збирають людей на віче. Короткий. А потім, якщо влада нас не почує, він буде набагато довше. Ніч 30 листопада. Яценюк, Тягнибок, Кличко відсутні під час кривавого розгону студентів. 1 грудня мітингувальники захоплюють Київську міську державну адміністрацію. З опозиційних лідерів немає нікого.
штурм на Банковій. Лідери опозиції так і не зуміли стримати натовп. Десятки заарештованих і побитих беркутом активістів. Саме тоді євромайданівці вперше починають гримати на політиків. А то, що ми сюди вернемося, це стопудово. Але треба йолки-палки. 10 січня. Штурм Києво-Святошинського районного суду. За неофіційними даними, Яценюк хворіє, Кличко за кордоном. Причина відсутності тягнебока невідома. Приїхав лише Луценко. 15 січня. Тривожна новина. Правоохоронці готують штурм. Програма «Гроші» вирушає на Майдан, аби з'ясувати, як опозиційні лідери готуються до штурму і чому стрімко втрачають довіру. Далі без коментарів. Я безпечний, журналіст не посиди. Скажіть, будь ласка, а ви багато часу проводите на Майдані? Взагалі, яка тут зараз ситуація? Або очікується штурм, чи як? На телефон з вашого дозволу запишу. Віталій, багато інформації. Багато інформації в інтернеті вже. Бачите. Здравствуйте. Ну, тато, буде штурм чи ні? Ви тут будете сьогодні? Кличко? Я його брав. Можна я пройду? Я Кличко. Не пускай. Дякую кожному з вас за ваш час, за ваші сили, за ваше терпіння, за вашу боротьбу, за вашу волю. Знаємо, тяжко. Боротьба продовжується. Банду геть. А разом ми сила. Ну тоді переможемо. Слава Україні. Вже хлопці все розказали, я трошки додам, добре? 5 хвилин по тому. Не штовхатися, один плюс один програма «Гроші». Арсеній Петрович, доброго здоров'я. Один плюс один програма «Гроші». Скажіть, будь ласка, а ви не будете ночувати на Майдані? Сьогодні буде штурм чи чого? У нас налагоджена така ситуація, що як тільки щось станеться, я через 5 хвилин тут. Бо трохи маю під 40 температуру, трошки так, невеличку. І зараз провели нараду. Я маю багато інформації, що вони начебто там водомети, водогони, ще щось запланували. Штурм очікується? Чутки про штурм є. Добре, дякую вам. Я думаю, що його не буде. Принаймні сьогодні ми готові до цього. Добре, дякую, одужуйте. Все буде добре. А навіщо так багато охорони? Що? Навіщо так багато охорони? І багато охорони. Теж ви бачите багато. Ясно, дякую. Доброго здоров'я. Один плюс один програма «Гроші». Скажіть, будь ласка. А чому ви штовхаєтесь? Скажіть, будь ласка. Чому ви штовхаєтесь? А? Будь в ньому. Приберіть руки, будь ласка. Це не трибушка. Чому ви стали переді мною? Що? Ти що ти граєш? Шістнадцяте січня. Незважаючи на протидію опозиції, провладна більшість приймає диктаторські закони. Дев'ятнадцяте січня. Активісти йдуть на вулицю Грушевського. Зупинити штурм намагається спочатку Кличко, а ну-ка, давай, з
Згодом на Грушевського приходить і Арсеній Яценюк. На Майдан! На Майдан! У боях на Грушевського гине 4 активіста. Лідери опозиції починають перемовини з владою. Єдине, що вийшло добитися, це немного. Якщо не буде протистояння, ми готові відпустити захоплених активістів і прекратити силове давлення. Така ж реакція була наша. Центральна виборча комісія має бути створена з урахуванням інтересів усіх політичних сил. Товариство, ну давайте разом посвистимо. Хто за те, щоб вийти з переговорного процесу? Прошу підняти руки. Рішення прийняли! І остання новина. В ніч на 27 січня Віталій Кличко намагається зупинити захоплення активістами Міністерства юстиції. Безрезультатно. Пробував переговорити з ними, щоб вони звільнили приміщення. На жаль, вони відмовились. Якщо міністерство працює для того, щоб обмежувати конституційні права і свободи громадян, то таке міністерство нам не потрібно. Щоправда, надвечір будівлю таки звільнили. Вже завтра опозиційна трійка ще раз матиме шанс проявити себе. Верховна Рада збирається на позачергове засідання. На порядку денному – сумнівні закони, відставка уряду тощо. Не пропустіть! В заключній частині програми «Гроші». Концтабір на околиці столиці. Вся правда про великі проблеми братів наших менших. Птиця падала головою о землю. Так було раз в 5. Політ ненормальний. Куди розлітаються можновладці? Поки на Грушевського свистять кулі і летить каміння, в небі над столицею гудять турбіни. Один за одним відлітають літаки. Народ на Майдані кладе душу і тіло за свободу, а його слуги викладають чималі суми, аби втекти подалі від неспокійного Києва. Коли революція штовхає в повітря заможних та знаменитих, головні повітряні ворота України, здається, працюють в подвійному режимі. Дивимось, кому набивають кишені переповнені термінали і чому українські аеропорти стають дорожчими навіть за московські. Літати в Україні завжди було недешево. І, на жаль, це задоволення може стати ще дорожчим. У цьому пересвідчуєшся, коли потрапляєш у головний аеропорт країни – Бориспіль. Поки прориваєшся до свого літака, ненав'язливий бориспільський сервіс вартість перельоту може запросто подвоїти. Термінал Д – новенький, найбільший і скандальний. Його прозвали «чорною дірою», яка під час будівництва всмоктала рекордні не тільки для України – 5 мільярдів гривень. І з такими розтратами усе тут має бути, якщо не золотим, то просто ідеальним. І раз стільки податків вже заплатили, то ледь не безкоштовним. Але потрапляючи сюди, опиняєшся у зоні грабунку. Ціни тут такі, що навіть у європейців очі лізуть на лоба. Чай не менше ніж 30 гривень, кава за півсотні. Півлітрові мінеральна вода, кола або сік – 35 гривень. Один мандарин коштує як кілограм – 10 гривень. Тост із шинкою – 55 гривень, а сендвіч – усі 70. Отже, залишивши за каву з бутербродом 200 гривень, проходимо паспортний контроль. І тепер ми точно в руках аеропортових хапуг. Пасажири жаліються, їх нахабно позбавили альтернативи. Інших кафе-ресторанів тут просто немає. А є десь покушати, може там суп, второе? Ні. Тому й доводиться мовчки купувати все по цінам у 5 більшим, ніж зазвичай. Якщо летиш із родиною, а рейс затримають на пару годин, можна легко розоритися. Внимание, пасажири, следующий рейс на 541 до Санкт-Петербурга. Хто не отримав питання, просьба подійти ко второму виходу. Із закладами харчування взагалі не густо. На цей майже кілометровий термінал лише 2 кафе. Асортимент, напівфабрикати і ціни до болю знайомі. Працює та ж сама фірма, що на вході. Тільки тут немає навіть столів, за якими можна поїсти. У сервісному пеклі пасажири намагаються дотерпіти до літака.
Та бориспільська жадібність дістає навіть в повітрі. Годують лише ось такими сумними бутербродами. Але стюардеси радять тішитись і цьому. Виявляється, аеропортові монополісти дотяглися і до авіакомпаній. Хочеш годувати людей? Купуй бутерброди по захмарних цінах. Свої продукти продавати, звичайно ж, не дозволять. Авіакомпанії та гравці авіаринку не на камеру нарікають. Дивний монополіст почав їх душити новими правилами гри та завищеними тарифами з моменту призначення на посаду директора Бориспільського аеропорту Олексія Качанова. Його влітку минулого року привів особисто міністр інфраструктури Козак. Про Качанова відомо лише, що у якості директора він дуже плідно попрацював із аеропортом Одеса. Південну Пальміру і досі штормить. Місцеві обурюються, мовляв, Качанов допоміг загарбати державне літовище до приватних рук. Невже тепер Качанов і його таємничі покровителі взялися за третій – центральний аеропорт країни? І невже скоро так само із державної власності у приватну завдяки Качанову перейде й Бориспіль? Гроші спробують розібратися, хто саме взяв під тіньовий контроль головні повітряні ворота країни. І чи справді в Україні з'явилися монополісти, яким належить уже кілька аеропортів. Антимонопольний комітет грозиться відкрити власну справу, а Мінінфраструктури та решта державних органів немов води набрали у рота. Ми починаємо власне розслідування і з'ясуємо, чи є в Україні люди, яким під силу вирішувати, кому, куди і на яких умовах можна летіти. Виладні мітингувати місяцями через собаче життя? Тепер уявіть, яке саме життя в Україні у братів наших менших. Ми знайшли справжній концтабір для тварин під Києвом. Дивіться далі, кому без народної допомоги точно не вижити. Начали! Шоу-балет, дорогущі декорації та вже майже обов'язковий атрибут – екзотичні тварини в кадрі. Так по-багатому українські зірки звикли завойовувати прихильність публіки. Солістка популярного гурту «Вінтаж» витанцьовує в новому кліпі з королівським пітоном на шиї. Ірина Білик наспівує хіти в компанії екзотичних песиків. Червонокнижні лелеки, сови, рідкісні змії впевнено позують для глянцевих видань та на рівні з артистами відпрацьовують на знімальних майданчиках по 8-10 годин. Начали! Певно, і живуть не гірше зіркових колег. Та зараз ви будете просто шоковані. Ми знайшли людину, яка не лише заробляє на тваринах-артистах гроші, та ще й наражає на небезпеку зірок шоу-бізнесу. Я просто считаю, что прививка от бешенства, она им нафиг не нужна. Да. Потому что они по лесу не гуляют, с дикими животными не общаются. Вот мне как-то предложили съемку с дикими животными, с птицами. Для любой модели как бы опыт интересен с животными. Фотомодель Аня звернулася до журналістів програми «Гроші», бо вже не могла мовчки спостерігати за знущаннями над тваринами-артистами. Когда птица, на которой сидела у меня на руке, начала взлетать, ее дергала цепь, примерно метр, на который он держал ее, дергала птицу вниз, птица падала головой о землю. Так было раз в пять. Аня запевняє, головний постачальник тварин-акторів – справжній живодер. Спочатку він заробляє на них шалені гроші, а потім залишає помирати в муках. Он успел похвастаться, что он очень востребованный на сегодняшний день ветеринар. Вот что у него достаточно большое количество животных, что этими услугами пользуются звезды многие. Запит в інтернеті дає швидкий результат. Знайомтесь, Андрій Биченко. Любить називати себе успішним ветеринаром, засновником притулку для диких тварин ВТС. Та ще й найуспішнішим звірячим продюсером. Саме його екзотичні улюбленці знімаються практично в усіх кліпах вітчизняного шоу-бізу. Можливо, ми б теж повірили в цю красиву казку, а розповідь моделі Ані списали б на надто бурхливу уяву, якою славляться представники шоу-бізнесу, якби до редакції грошей не надійшли ось ці фото. Ми відмовляємося вірити в побачене. Можливо, на успішного доктора Айболіта просто звели наклеп конкуренти. Тож під виглядом звичайних клієнтів призначаємо зустріч звірячому продюсеру. Здравствуйте, Андрій. Я вас прохала. Так, я по поводу сьогодні. Сьогодні фільм розкажу.
На руках чоловік тримає прикуту до залізного ціпка худу тварину з лишаями на шиї. Придивившись краще, розумієш, колись це була лисиця. Влаштовуємо твариному сутенеру тест на людяність. Коротше, животне потрібно буде. Можна буде. Я не вірю своїм вухам. Це говорить людина, яку знає вся країна, як авторитетного ветеринара. Заради заробітку він готовий вбити живу істоту. Сумнівів не виникає, ми розсекретили живодера. Схоже, бідних тварин потрібно терміново рятувати. Спокушаємо заробітком. А в принципі, якщо треба, то будемо. Сережа спрашував, можна ли приїхати вибрати на базу животних? Такий-то получ. Андрій Биченко, спокушений гарненьким заробітком, вперше в житті дозволяє потенційним клієнтам приїхати в так званий притулок. Холодний зимовий ранок. Ми знаходимося в передмісті Києва. Саме тут мешкає звірячий продюсер. З хвилини на хвилину ми побачимо всю правду. Маленька кімната вщент забита тісними, брудними клітками та звичайними коробками з-під взуття. В них тісняться звірі-артисти. Ось ці рідкісні сови ще вчора позували для глянцю в компанії зірки. Сьогодні доживають останні дні в муках. Лисиці, з якими так люблять фотографуватися діти. А впізнаєте цього птаха? Так, це ж саме той знаменитий лелека. Тепер худий, брудний та вочевидь хворий. Від побаченого просто відбирає мову. Ось так виглядає пекло для тварин. Тут тісняться ще живі звірі та вже й мертві. Після смерті всі тварини-артисти перетворюються на реквізит та продовжують приносити гроші псевдохазяїну. І собачі, чи твої кишачі. А де ви берете собачі, чи кишачі? Берете животне, вмирають. Брудна пластикова коробка, навіть не акваріум. Так виглядають апартаменти королівського пітона, який ще недавно підкорював знімальні майданчики. Пізнаєте? Я там достатньо плотно займаюся. Зоопарк був якби в курірованні. Завдяки його старанням з посади вилетів не один директор зоопарку. Тож про захист диких тварин в Україні Андрій Капустін знає все. Судя по состоянию там той же лисиці, у нього, ну, як мінімум, авітамінос, тому що у нього вилучає шерсть, і вряд ли це сезонна оленька. Змії без красних ламп, звісно, без підогріву. Експерт радить негайно звертатися до прокуратури. Адже звіряний продюсер не лише порушує статтю Кримінального кодексу «Знущання над тваринами», а ще й наражає на небезпеку інших. Річ іде не тільки про те, що він здивається над животними, а він ще й підвергає потенціальному ризику тих людей, яким він здає в оренду цих животних. Те, що тварини не мають щеплень та можуть переносити хвороби, такі як сказ, під час спілкування ненароком виказує і сам Биченко. Я просто вважаю, що прививка від бешенства, вона їм нафіг не можна. Да. Тому що вони по лісу не гуляють, дикими животними не вчасті. Що ж, якщо зірки чимось захворіють, хай ображаються на горе ветеринара. Ми ж написали заяви до екологічної служби України та прокуратури. Найближчим часом компетентні органи обіцяють розібратися. Ви дивились «Гроші» – програму про тих, хто живе за ваш рахунок. Якщо минеться без надзвичайного стану, побачимось наступного тижня. Чекайте!